В Ісландії, щоб знайти туалет, заправку чи звичайну їжу, треба проїхати сотні кілометрів. Іноді крізь лаву, водоспади і гейзери. Ісландія – це країна, де з президентом можна піти в хайк, де рівень життя стабільно входить у десятку найкращих у світі, а люди живуть довше, ніж майже будь-де з пенсією до 2000 євро. Це одне з останніх місць на землі, яке освоїла людина. Ця країна змінила мій погляд на подорожі і наповнила серце любов'ю до природи. Природи, яку можна сміливо назвати інопланетною. Тож, запрошую до Ісландії. Передусім маю сказати, що це друга частина моєї подорожі до Ісландії. І якщо ви ще не дивилися попереднє відео про цю неймовірну країну, обов'язково виділіть час на нього після перегляду цієї частини. Повірте мені, воно того варте. Ісландія – це країна, в якій у мене занадто часто виникало бажання сказати щось на кшталт «Вау! Вау!». Що по витратам? Приготуйте 500 євро на авто, 500 євро на паливо, 1000 євро на гестхауси, 400 євро на квитки на літак, приблизно 600 євро на їжу, 200 євро на паркінги, 200 євро на блакитну лагуну і 50 євро на дозвіл на політати дронами. Це якщо ви маєте дрон. Для мене, як ви розумієте, це було обов'язково. Цей бюджет ми витратили за 7 днів. До речі, вже після подорожі з моєї кредитки знялося ще 25 євро. Я таки не зрозумів за що. Можливо, за декілька паркінгів. Але це вже для мене назавжди залишиться таємницею. Тому що паркінги я оплачував іншою кредитною картою. Але чи воно того варте, запитаєте ви? Думаю, відповідь настільки очевидна, що сенсу її озвучувати не бачу. В першій частині відео ви побуваєте зі мною у невідомих з загальної точки зору місцях. Можливо, винятком буде тільки гора, яка потрапила до серіалу «Ігри престолів». А от у другій частині побуваємо у більш відомих поінтах, які популярні у більшості туристів. Які, скажу одразу, мені сподобалися менше. Так сталося, що саме в Ісландії я зрозумів, настільки сильно я люблю природу, тишу і віддаленість від всього світу. Тож краще включайте це відео на телевізорі, тому що обіцяю, що ефект від перегляду буде значно більше. Ну і підписатися не забудьте. Містечко, до якого ми зараз направляємося, було першим, куди ми потрапили під час подорожі. Зараз ми з вами знаходимося в місті Стікісхольмер. Особливість цього місця – те, що тут знімали «Таємне життя Уолтера Міті». Це одне з найулюбленіших моїх кіно. До речі, теж цікава особливість цього місця полягає в тому, що тут з 80-го року постійно проживає 1100-1200 людей. Не більше, не менше. Окрім того, що Стікісхольмер потрапив у кіно, якихось особливостей у нього немає. Саме так виглядає середньостатистичне місто в Ісландії. На острові приблизно 80 містечок. І, увага, тільки 50 з них мають більше 200 мешканців. Частіше за все, в населених пунктах мешкають до 1000 людей. Ідеальна країна, якщо ви не любите натовпи, але обожнюєте природу. Я впевнений, що у кожного є улюблений фільм, героєм якого ви себе хотіли б відчути. Так от, мета в мене була проста – відтворити кадр із фільму «Таємне життя Уолтера Міті». І мені це вдалося. На жаль, ця місцевість дуже змінилася. Перекрасили абсолютно все. Навіть вже цей дім виглядає не так, як у фільмі. Але тут є музей, який спеціально створили для того, щоб люди, які обожнюють цей фільм, приїжджали тут і роздивлювалися це місце. Якщо ви вважаєте, що тут можна вижити лише за рахунок рибальства, то відповідь значно цікавіша. Морська промисловість тут – це лише 20% доходу ісландців. Решта – це відновлювальна енергетика, високотехнологічні стартапи, податки від IT-релокантів, туризм і сільське господарство. Саме тому країна входить у трійку по найвищим середнім зарплатам в Європі. Перед тим, як потрапити до однієї з найвідоміших локацій Ісландії, ми багато зупинялися.
Знаєте, буває таке раптове відчуття меланхолії, іноді аж до мурах по шкірі. Саме це я відчував, коли знаходився в Ісландії весь тиждень. А тепер приготуйтеся побачити гору, яка офіційно входить в топ-25 найпрекрасніших гір планети і вважається найфотографованішою горою Ісландії. Позаду мене зараз знаходиться гора Кюркюфетр. Це один із найпізнавальніших символів Ісландії. Ця гора потрапила в багато серіалів і фільмів. І один із найвідоміших – це, безумовно, «Ігри престолів». Вона вище за 400 метрів, і її ще називають «Церковна гора», тому що вона має таку цікаву форму. Погодьтеся, рельєф на горі виглядає так, ніби створений штучним інтелектом. Але це реальні кадри з об'єктивів моїх дронів. Хоч підійматися на піку цієї краси можливо, це все ж досить ризиковано. Цей ризик не врахувало як мінімум 4 мандрівника, які, на жаль, залишили тут своє життя. 3 з цих нещасних випадків сталися доволі нещодавно. За місцевим фольклором тут колись була схованка для тролів і ельфів. Легенди розповідають, що у цій місцевості відбувалися битви між тролями, яких перетворив на каміння світанок. Що ви знаєте про коників? Але не простих, а унікальних ісландських. Ісландські коні вважаються особливими, тому що їх ще у 9 столітті завезли вікінги. З цього часу до Ісландії заборонено завозити інші породи конів. Спеціально для того, щоб зберегти генетичну ізольованість. Саме тому вони мають таку особливість. Це ідеальні коні, які пристосовані до клімату Ісландії. Коні в Ісландії – це генетично одна з найчистіших у світі тварин. Вони практично не змішувалися з іншими породами понад 1000 років. Це живий зразок середньовічного коня, на якому верхом їздили вікінги. Більшість інших європейських порід еволюціонували чи змінювалися, а ісландський кінь залишився унікальним. Але є і безумовні мінуси такої ізольованості – це їх імунітет. До багатьох хвороб ісландські коні не мають імунітету. Саме тому до країни заборонено завозити навіть вживане кінне спорядження. Якщо по якійсь причині коня вивезуть за межі Ісландії, йому буде заборонено повернутися. В Ісландії всі конюшні і ветеринарні станції – це міні-зони контролю за тваринами. Ісландці розуміють, наскільки унікальні ці тварини, тому оберігають їх всіма силами. Цікаво, що більшість порід мають лише 4 алюрні ходи – крок, рись, галоп і нохідь. А ісландські коні мають ще 5-й – тюльт. Це надзвичайно плавна хода. Цей алюр дозволяє проходити десятки кілометрів без втоми і без струсів для вершника. Тому я взагалі не здивований, що у давньоісландській традиції кінь – це символ духу і магії. Перед вами реальні зображення, зроблені багато років тому з чистокровними ісландськими конями. На цю локацію ми потрапили випадково. Просто побачили з'їзд по бездоріжжю і вирішили перевірити, чи осилить наш позашляховик в лапках цю дорогу. Осилив. Під час знаходження там мені здалося, що десь на Марсі могли б бути такі самі рельєфи. Тому я не здивований, чому «Інтерстеллар» знімали саме тут. Відсутність дерев створює інопланетну атмосферу. Це хоч і звучить круто, але факт заселення людьми Ісландії у 8 столітті, а потім і настання епохи індустріалізації призвели до критичних наслідків.
В одній з робіт відомого вченого Ісландського університету розкриваються причини, чому дерев в Ісландії практично немає. Якщо коротко – клімат. Якщо більш розгорнуто – клімат змінився через людей. Після заселення Ісландії лісове покриття країни зменшилося з 40 тисяч квадратних кілометрів до всього 1 тисячі. А дізнавшись з першого відео про те, що найбільший льодовик Європи тане із страшною швидкістю останні декілька десятиліть саме через діяльність людей, стає моторошно від думок, що ми залишимо нашим нащадкам. Такі місця запам'ятовуються на все життя. Нагадаю тільки, що на карті це місце ніяк не відмічено, і по міркам Ісландії це якесь звичайне бездоріжжя. Наступне місце мало стати справжньою родзинкою не тільки цього відео, а й цілої подорожі до Ісландії. Але, на превеликий жаль, ним не стало. Щоб ви відчули мій біль, скажу, що ми спеціально знайшли гестхаус на півночі країни заради однієї локації. Тому що між попереднім поінтом і наступним приблизно 500 кілометрів. І я міг зекономити практично цілий день і відвідати більш дикі місця. Планувалося побігати по Чорному узбережжю і відзняти FPV-дроном виняткові прольоти між кам'яним тролем. Але природа мала десь там мої плани, бо у неї по графіку був прилив. Ось що побачили ми, а ось що очікував побачити я. Мені довелося задовольнитися достатньо звичайним краєвидом, який за моїм особистим рейтингом не потрапив навіть у топ-20, побаченого мною у Ісландії. FPV я все ж спробував запустити, але вітер там був настільки сильний, що вирівняти дрон було неможливо. Тому, щоб не втратити обладнання, я вирішив не ризикувати, посадив дрон і відправився до наступної локації. Зараз, мабуть, знову повторюся, але під час подорожі тебе часто дивує не те, що ти запланував, а те, що побачив випадково. Візьмемо умовний діамантовий пляж. Коли ти туди їдеш, ти очікуєш там побачити лід на піску. І ти його бачиш. Тому знаєш, що заради нього туди і витратив кілька годин дороги. А от коли ти не очікуєш побачити багаторівневий водоспад, там, куди ти і не планував потрапити, ось це справжні емоції, які, напевно, залишаться із тобою надовго. До чого це я? Зараз перед вами з'являється водоспад Уксафотафос із своєю особистою закритою екосистемою, який ми не планували побачити. Цей невеликий по розмірам водоспад не має жодної історії. І навіть на сайтах Ісландії йому виділяють всього від сили декілька строчок. Але саме цей водоспад я запам'ятав через відсутність людей і вайб юрського періоду. Не вистачає лише птеродактиля, який полює на птахів, літаючи поміж камінням. В першому відео я про це не казав, але я планував цю подорож абсолютно по-іншому. Кульмінацією мала стати відома оффроад дорога 210, по якій можна було потрапити до Маеліфет.
Я без перебільшення спав і бачив цю локацію приблизно 3 місяці, і як я на своєму 4х4 авто буду переправлятися через річку, яка ніби артерії по чорному піску розділяє фантастичні рельєфи Маєліфец. І лише у перший день в Ісландії я усвідомив, що цю мету я не реалізую. Справа в тому, що дорога 210 відкривається лише на 2 місяці на рік, тому що весь інший час там справжня дика Ісландія. В травні дорога повністю перекрита, по причині того, що якщо ти там застрягнеш, тебе рятувати не будуть. За порушення цих правил передбачена кримінальна відповідальність. Але щоб ви розуміли, наскільки там казково, я знайшов декілька кадрів на стоках. Саме тому я пообіцяв собі, що колись я сюди повернуся, щоб побачити Маєліфец через об'єктиви вже моїх дронів. З вашого дозволу, наступну локацію я залишу без озвучування. Пам'ятаєте, я на початку відео сказав про те, що в Ісландії можна піти у хайк з президентом. Ось вам підтвердження. На цьому, на перший погляд, звичайному фото позаду всіх колишній президент Ісландії, який займав цю посаду 8 років. Зараз він звичайний парк-рейнджер, або, на наші слова, лісничий. З ним можна легко зустрітися під час відвідування Ісландії у диких і не зовсім локаціях. Як думаєте, це можливо в нашій країні? У першому відео я казав, що із звичайною водою тут не все так просто. А коли вона у нас в дорозі закінчилася, ми вирішили перевірити, чи правда можна пити воду в Ісландії з гірських річок. По дорозі до нашого наступного поінту ми вирішили з'їхати з дороги основної, тобто номер 1. І ми ж вирішили перевірити, чи дійсно буде вода настільки холодна і настільки чиста. І так, це дійсно так. Вона неймовірно чиста. І температура дуже низька, мені здається, може 1-2 градуси. Течія дуже сильна. Наперед скажу, пройшло вже більше місяця з того моменту, і я все ще живий. В таких місцях треба бути дуже уважним, тому що мох вологий і можна просто провалитися. Я познімав, як я знімаю, і ми відправилися далі за пригодами. Чергове звичайне місце, де можна приїхати, купити собі кофе, посидіти і з'їсти круасан. Але знаходиться воно в такій локації. Тут все знаходиться в таких локаціях. Звичайне кафе, звичайна заправка. Все. Просто всюди ця неймовірна краса. Ми просто не хотіли навіть виходити з кафе, тому що ми дивилися на ці гори і кожну мить намагалися в себе впитати. Я думаю, що люди, які тут народилися, виграли це життя. Що це не значило.
І поки ми їдемо до наступної локації, ось вам трохи порівняльної статистики. Україна в 6 разів більша за територію, ніж Ісландія. Але щільність населення в Ісландії в 15 разів менше за Україну. Ну і щоб ви відчули справжню прірву між нашими державами, то в Ісландії мінімалка в 10 разів вища, ніж в Україні. Про середні заробки я все ж промовчу. Не хочеться вас засмучувати. Під кінець нашого другого дня по дорозі додому ми натрапили на 3 водоспади. Так, вони не такі здорові, як Вердафс. Але по красоті, мені здається, взагалі не поступаються їм. Цей водоспад, з яким по сусідству знаходяться ще 2, був вже, мабуть, 20-тим за другий день у Ісландії. З повітря він не виглядає як інші відомі водоспади, але чомусь саме він мені запам'ятався краще за інші. Знаєте чому? Тому що у відстані, мабуть, 100 кілометрів у всі сторони, окрім нас, не було жодної душі. І якщо ви не знали, білий шум водоспаду – дія антистресова, як медитація. Вчені доказали, що звук водоспаду впливає як заспокійливе. Тому закривайте очі і релаксуйте. До Ісландії ми потрапили у травні, тому очікували, що сніг вже не застанемо. Так, це Ісландія, але літо і сюди приходить, хоч і не так повноцінно, як до Європи. Тож, коли ми потрапили на схід країни, більша частина якої саме на сході знаходиться доволі високо над рівнем моря, ми здивувалися такої кількості снігу. Ми зупинилися просто, щоб подивитися на озеро, яке повністю в снігу. На вулиці 18 градусів, як в футболці. А тут все біле в снігу, нічого не розтаяло. Але вода, якщо порівнювати, то можна сказати, що це вода, як, знаєте, в Антарктиді. Така дуже-дуже блакитна, прозора. Цей антарктичний вайб через декілька годин знову змінився. Вже не інопланетний. І на превеликий жаль, жодна камера не передала масштабу цього місця. Тому що висота масиву, який ви бачите перед собою, майже 800 метрів. Ісландія – це інша планета. Офіційно заявляю. Просто інша планета. Чергові 2 локації, на перший погляд, можуть здаватися схожими, але це не так. Перед вами Естрахорн. Атмосферний, вільний і меланхолійний. Про цей пляж більш детально можете подивитися у першому відео, якщо хочете відчути його настрій. А ось наступний – Вестрахорн. Апокаліптичний, похмурий і безжиттєвий. Чорний пісок на цьому пляжі – це вулканічна лава, яка охолола і розсипалася на дрібні частинки. Ісландія – це вулканічний острів. І в цій місцевості 1000 років тому були виверження вулканів. Гаряча лава, коли стикається з холодною водою і повітрям, дуже швидко твердне і з часом розпадається на дрібний чорний мертвий пісок, який стає схожим на локацію кіно про інші світи.
Через свій темний колір цей пляж агресивно поглинає тепло, тому навіть у далеко не теплу погоду цей пісок помітно відрізняється від температури повітря. І поглинає він не тільки тепло, а й світло. Саме тому це відео здається таким темним. Просто неймовірне місце. Тут, мабуть, навіть краще, ніж в селищі Вікінгів. Супер. В той момент я відчував себе точно не на цій планеті. Холодний океанський вітер, темний пісок, мертва пустота. Тут доречним буде сказати, що саме Ісландія подарувала світу локації для блокбастерів, таких як Прометей, Інтерстеллар, Зоряні війни, Бетмен Початок, Джеймс Бонд і багато інших. І Вестерхорн у всій своїй красі. Це другий по популярності гірський масив Ісландії, який потрапив у десятки відомих глянцевих журналів як ікона Ісландії. Я про це вже казав у першому відео. Скажу і зараз. Шкарпеток має бути більше однієї пари на день в Ісландії. Тому що повертався додому я вже без 6 пар шкарпеток, які довелося просто виконати. Далі відправляємося на ще один відомий знімальний майданчик у лапках. Як ви вже зрозуміли, режисери і відеопродакшени дуже полюбляють Ісландію. І я цьому взагалі ніяк не здивований. Що вам необхідно знати про паркінги в Ісландії? Коли ви заїжджаєте і бачите такий знак, то це значить, що треба заплатити за паркінг. Частіше за все, ви просто коли заїжджаєте, ви бачите камери. І ці камери щитують номера реєстрації вашого автомобіля. Тому обов'язково треба платити. В цілому паркінг не можна сказати, що дорогий, виходить приблизно 8, можливо 9 євро. Зараз перед вами буде один із найзнаковіших каньйонів Ісландії, який схожий на природний храм часу. Річка, яка гладить цей каньйон на глибині 100 метрів, має кристально прозору воду. Цей каньйон був сформований після останнього льодовикового періоду, приблизно 2 мільйони років тому, коли тала вода прорізала шлях через лавові шари. Зараз ми дісталися до одного із найвідоміших каньйонів в Ісландії. Чим він такий відомий, скажете ви? Ну, по-перше, тут знімали кліп Джастіна Бібера у 2015 році. І, власне, через це влада Ісландії часто закривала це місце, тому що туристів тут настільки багато, що вони навіть шкодили природі. Взагалі, цей каньйон образований завдяки річці, яка вимивала його практично 2 мільйони років. І він довжиною приблизно 2 кілометри. Чесно кажучи, після того, що ми вже бачили, він не так вражає. Через те, що творчістю Бібера я ніколи не цікавився, для мене знайомство з цим каньйоном пройшло доволі спокійно. Ефект вау я не відчув, хоч і заперечувати красу Фрадрер Б'юфур я не стану.
відправляємося у місцевий Silent Hill, який мав стати для мене вражаючим оглядовим майданчиком з видом на відкритий океан. Але, як ви вже, мабуть, зрозуміли з кадрів на ваших екранах, побачити щось у такому тумані було просто неможливо. Природне явище, яке ви зараз бачите на своїх екранах – звичайна буденність. Через клімат і місцезнаходження Ісландії така незвичайна містична атмосфера створюється приземними хмарами. Це перехідна форма між хмарою і туманом. Коли вологе повітря охолоджується до форми роси, утворюється конденсація водяної пари в дрібні крапельки, тобто туман. А якщо цей процес відбувається на рівні землі або трохи вище, і повітря продовжує рухатися, ми можемо бачити рухливі маси хмар, що повзуть по землі. Якщо ви колись мріяли потрапити у фільм Silent Hill або у гру Silent Hill, це ідеальне місце, щоб уявити себе героєм цього фільму або гри. На камері буквально за декілька секунд створювався шар вологи, тому я почав нервувати. Все ж втратити практично 5000 євро через локацію, в якій нічого не видно, було б дуже прикро. А ось звідси мав бути вражаючий вид. Але, на жаль, не для нас. Думаю, що далі просто немає сенсу йти, тому що взагалі не видно, може метрів на 5. І я не політаю дроном там, де хотів. Тому повертаємося і йдемо на інший поїзд. По дорозі ми зустріли ще один водоспад, який самотньо, без жодного туриста, падав зі скелі у тиші, що здавалося майже нереальною. Лише шум води і вітер серед мохів. Що ж, сніданок за нами, зараз би скупнутися. Тому давайте їхати на пляж в Ісландії. Як бачите, різниця в температурі величезна. На цьому відео я був у футболці, на вулиці плюс 20, а через 30 хвилин доводиться вдягати байку і зимню куртку. Причому навіть зимня куртка не рятувала від холоду. І все через океанський пронизуючий вітер. Ми заїхали на чорний пляж. Поєднання базальтових скал, чорного вулканічного піска і неймовірно сильних океанських хвиль створює атмосферу кінця світу. Пляж Ренісфjära дуже популярний. І все через незвичайну форму скал. І я можу з абсолютною чесністю сказати, що ця локація разом із кам'яним тролем стали моїм розчаруванням. Однак не можна не відзначити той факт, що тут загинуло 5 людей. Нещодавно, у 22-му році, океан затягнув туриста із Китаю, а у 17-му році – німку. Ніхто з них не розраховував силу хвиль, які тут мають особливість затягувати в океан все, до чого дотягнуться.
І я не знаю, що такого неймовірного знайшли у Рені Сфіара, але під час знаходження там мене не покидала думка, що я витрачаю час на абсолютно звичайну локацію. Так, тут знімали «Ігри престолів», так, тут дивні скали. Ще величезна кількість туристів, які достатньо голосно блукають по піску і, судячи з усього, теж не до кінця розуміють, що тут робити, окрім попсових фоток навпроти скель. Для інформації, у 2013 році американський турист загинув через подібне фото. Він поліз на базальтові скали і зірвався прямо на пісок. Тож просто згадайте будь-яку локацію, яку я вам показував у своїх двох відео, і зрозумієте, що при плануванні подорожі до Ісландії можна сміливо викреслювати Рені Сфіара. Хоча, знаєте, це все безумовно суб'єктивно, і я впевнений, що існують люди, яким тут буде повноцінно ок. Головне тільки, щоб вони камеру тут свою не потопили, бо це вплине на кінцеву оцінку Рені Сфіара, бо на мою оцінку це вплинуло точно. Наступній локації представлення не потрібно взагалі. Тому що про цей водоспад знають абсолютно всі. Мабуть, і ті люди, які в Ісландії ніколи не бували. Позаду мене водоспад Скогафос. Це знаковий водоспад Ісландії, він знаходиться неподалік від траси А1 і тому доволі доступний. І людей тут приблизно так, як у Миколаєві на центральному ринку перед 1 вересня. Власне, через це ми і залишили відомі поінти на кінець відео. Бачили коли-небудь монахів з камерами? Будь ласка, тепер побачили. Цей водоспад має 60 метрів висоти і 25 метрів ширини. Водоспад функціонує завдяки річці Скога, назва якої міститься у назві водоспаду. Вона спадає з високого скелястого уступу, що колись до льодовикового періоду був берегом океану. Скогафос – це водоспад вертикального падіння, де вода падає прямо вниз з такою потужністю, що в повітрі завжди висить туман. Коли сонце пробивається скрізь краплі, часто з'являється веселка, а іноді навіть подвійна. Згідно з сагами, перший вікінг, що оселився в цій місцевості, Брасі Боролфсон, сховав свій скарб за водоспадом. Люди намагалися дістати його, але за легендою один раз вони навіть захопили кільце скрині, яка потім стала ручкою на дверях місцевої церкви. Це кільце, до речі, все ще зберігається в музеї Скогар. Це неймовірно. Сила і краса природи в цьому місті просто немає слів. Праворуч від водоспаду приблизно 500 сходинок, які ведуть на вершину. Звідси відкривається панорама річки Скога, а далі маршрут на Бьосморк для хайкерів. Зараз зробимо, можливо, найдорожчі бутерброди в нашому житті. Неподалік від водоспаду Скогафос. Їдемо до наступного поінту. Maybe this isn't right, but it's still
У самому серці лавових полів півострова Рейк'янес серед суворого ісландського пейзажу лежить одне з найдивовижніших місць планети – Блакитна лагуна. Вона виглядає так, ніби її створила природа, але це не зовсім так. У 1976 році поряд із лагуною запрацювала геотермальна електростанція Сварценге. Гаряча вода, що підіймалася із глибини понад 2000 метрів, після використання для турбін виводилася на поверхню і почала накопичуватися прямо поміж лави. І тут сталося диво. Замість того, щоб швидко зникнути, вода залишилася. Виявилося, що лава стала герметичною, створивши природний басейн. Але найцікавіше почалося пізніше. Люди стали помічати, що ця вода має дивні властивості. Вона незвичайно молочно-блакитна через силікати, мінерали та водорості. Дехто, купаючись, помічав полегшення симптомів шкірних захворювань. У 1980 році один чоловік навіть почав регулярно тут купатися попри заборони. Його шкіра покращилася, і ця новина розлетілася всюди. З часом лагуна перетворилася із технічної водойми на розкішний термальний курорт, один із найвідоміших у світі. І так, що ви отримуєте за 100 євро? За 100 євро ви отримуєте підставовий рівень. Що таке підставовий рівень, запитаєте ви? В 100 євро входить одна масочка з місцевої глини, яка вважається досить корисною тут. Також ви отримуєте рушник, а ще отримуєте один дрінк. Якщо ви хочете 2 дрінки і 2 масочки, маєте доплатити ще 30 євро. Але ще вам дадуть халат. Температура води тут приблизно 38 градусів. І навіть коли на дворі сніг або вітер, вода залишається однієї температури. So this is the silica mud mask. You're going to leave this on your face for 5 to 10 minutes. Avoid your 5 eyes. to 10 minutes, Wash it okay. off with one of those faucets right there. Окей, thank you. Так виглядає людина, яка через 15 хвилин має помолодішати на 5 років. Ліза, наприклад, ментально точно помолодшала, тому що я такою задоволеною її перший раз бачив за весь тиждень в Ісландії. Займатися тут є чому. Ну, по-перше, тому що тут є бар, є сауни, є водоспади. В принципі, якщо ви любите проводити свій час як можете, то можете тут взагалі хоч цілий день провести. Колір лагуни – справжній феномен. Вода виглядає блакитною не через барвники чи колор-корекцію відео, а через те, як силікати розсіюють сонячне світло. І не можна сказати, що вона прозора. Вона, скоріш, молочна. Вода тут завжди залишається свіжою, тому що оновлюється кожні 48 годин. Окей? Thank you. Тут є і спа-процедури, і різноманітні маски силікатної глини, яку, до речі, ви вже бачили на моєму обличчі. Для найвибагливіших тут є розкішний готель The Retreat at Blue Lagoon, ціни якого я озвучувати не буду, тому що це непристойно дорого. Попри всю туристичну розкрученість, Блакитна лагуна роками не втрачає своєї магії. Стояти у горячій блакитній воді серед чорної лави з парою, що здіймається вгору у будь-яку погоду, ну це як мінімум прикольно. А щоб мати більш яркі відчуття, раджу сюди навідатися, коли в Ісландію прийде холод. Ісландія розташована на розломі між євразійською та північноамериканською плитами. Це місце створює постійний приплив магми, що формує нову кору з лави і росте над океаном вже приблизно 18 мільйонів років. Іншими словами, територія сучасної Ісландії – це лава, яка мільйони років застигає одна на одній. Перед вами молода, застигла лава, якій від сили більше року. Тому вона і виділяється своїм гнітючим кольором. Її температура під час виверження приблизно 1200 градусів. Це в 12 разів більше, ніж температура кипіння води. Тому, я думаю, яєчню зробити проблемою не буде. Як підкопчене каміння. Ісландія – це одна з найактивніших вулканних зон світу. У середньому виверження відбуваються раз на кілька років.
Цікаво, що така лава може зберігати тепло під поверхнею тижнями. І навіть на супутникових знімках Ісландії видно свіжі поля лави через їхню інфрачервону сигнатуру. У геотермальних регіонах місцеві мешканці закопують тісто у гарячу землю, де температура ґрунту до 100 градусів і вище, завдяки лаві і гарячим джерелам під нею. Хліб цей називається рак браут. Це щось на кшталт темного житнього кекса. Його залишають у землі на 24 години, і він повільно печеться на природному теплі. У деяких місцях його досі продають туристам. Якщо ви ще не бачили у першому відео унікальне місто Гріндавік, яке стало містом-приводом через виверження вулкану, раджу обов'язково його подивитися. Буквально рік тому цілий населений пункт Ісландії було евакуйовано через землетруси і лаву, яка палила все на своєму шляху. Як на мене, це ідеальне місце, де можна підвести підсумки. Ми побували за 7 днів у більш ніж 30 локаціях. 2 відео про Ісландію стали для мене тим, чим я пишаюся. Тиждень в цій країні відкрив мені очі на те, що природа – це те, без чого я тепер не уявляю свого життя. І коли наступного разу я буду обирати напрямок для подорожі, переді мною з'явиться дилема. Або сучасні людські досягнення у вигляді архітектури, або вічні досягнення цієї планети у вигляді дикої природи. І я не впевнений, що умовна Італія з її культурною спадщиною переможе безлюдні і епічні Фарерські острови. Тож, ви були разом з Андрієм. Андрієм, який подорожує. І Андрієм, який бажає вам побільше подорожей, тому що вони того варті. А щоб приблизити перемогу України, можете відправити кілька гривень на дрони. Банку на якій я розміщу, як завжди, у коментарях під цим відео.